Генеральный прокурор Юрий Луценко на встрече с представителями бизнес-сообщества и бизнес-ассоциации обозначил главные дыры, которыми пользуются коррупционеры для вывода средств, и описал, как их закрыть. Державний сектор. 3,5 тисячі державних підприємств не було на Східній Європі в жодній країні. І ми всі знаємо ціну цього питання. Це основа державної корупції в Україні. Ціль номер два, з моєї точки зору, це земля. Це дуже пов'язане питання. Ще одна дуже важлива річ – це ліцензії. І остання – митниця, про яку щойно згадали. Що зараз відбувається на митниці, всі прекрасно розуміють. В кінці минулого року я отримав масу скарг від різних учасників експортно-імпортних операцій. І зрозумів, що Служба безпеки надмірно використовувала своє право на контррозвідувальну діяльність. Мені здається, що створення Національного бюро фінансової безпеки є ключовим.